Добрий день. Мене звати Дацьо Олена. Я нейропсихолог та працюю у проєкті «Підготовка до школи». На минулому занятті ми з батьками розглядали таку тему, як просторове уявлення. Що це таке? Просторове уявлення – це процес, психічний процес відображення предметів і явищ навколишнього світу. І перш за все, дитину ми навчаємо весь навколишній світ відображати від себе. Тобто я знаходжуся у кімнаті, наприклад, зліва від мене порося, справа від мене зебра. Ми вчимо дитину в формуванні поняття «я». І все, що ми бачимо, ми міряємо від себе. Потім ми вчимо дитину вже, наприклад, орієнтуватися від предметів. Тобто вже потім ми там подивись, а хто стоїть зліва від зебри. Ось. І, наприклад, одну із справ, яку я запропонувала батькам для просторового уявлення, це зоровий диктант. Наприклад, ми малюємо дві фігури, коло та трикутник. Просимо дитину спочатку просто перемалювати їх. Потім ми ховаємо цей листок і просимо перемалювати дитину це на пам'ять. Це тренує пам'ять та просторове сприйняття на аркуші паперу. Також на наступному занятті ми будемо розглядати таку тему, як сприйняття. Хочу зазначити, що наші завдання відбувалися в онлайн-форматі за підтримки Фундації Ашан для молоді. Дякую за увагу, до побачення!